Вітаю! Зараз новини на відкритому. У студії для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи на цю годину – далі у випуску. Смертельна ДТП. У Дніпрі на Запорізькому шосе поблизу одного з гіпермаркетів «Шкода» збила чоловіка. Водій легковика рухався у бік Дніпра, а пішохід перетинав дорогу в невстановленому місці. Кермувальник не встиг зреагувати та збив його. Від сильного удару пішоходу відірвало ногу. Чоловік помер на місці. Ледь не згоріли. У Павлограді палав 5-поверховий гуртожиток. Вранці десь о 5 рятувальники отримали повідомлення про пожежу на вулиці Заводській. На місці ДСНСники встановили, що горить кімната на 3-му поверсі. Поверхи вище охопив сильний дим. 15 людей вивели на вулицю. Жінку, чоловіка та 2 дітей евакуювали автодрабиною. Вогонь знищив домашні речі та пошкодив стіни. За 20 хвилин пожежу загасили. Обійшло без постраждалих. Причини займання з'ясовуються. Плюс 414 нових інфікованих ковід виявили на Дніпропетровщині. Майже втричі менше людей подолали хворобу – 135. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Медики констатують, йдуть вгору як цифри заражених, так і число смертей від ускладнень. За попередню добу в області померли 19 мешканців. Це найвищий добовий показник у країні. Найбільше нових випадків корони у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. Негативна динаміка поширення захворюваності і в Україні загалом. Коронавірус лабораторно підтвердили в майже 13 тисяч українців. Це на 4 тисячі заражених більше, аніж за попередню добу. Вдвічі зросла і кількість ушпиталених. На лікарняні ліжка потрапили понад 2400 пацієнтів. Водночас число тих, хто подолав недугу, в рази менше, ніж кількість тих, хто підхопив вірус. Сьогодні це 5413 людей. Замість 2 минулого тижня, від сьогодні 5. Стільки регіонів перебувають зараз у помаранчевій зоні епідемічної небезпеки. Найважча ситуація на Івано-Франківщині, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Там зафіксували 3 критичні показники – число нових випадків, рівень та динаміка госпіталізацій. У Рівненській, Сумській та Чернівецькій областях критичні дані за кількістю заражених. А на Львівщині практично щодня розтягнуть це число ушпиталених. На 380 тисяч менше. Саме настільки скоротилось населення України за 2021 рік. За даними Державної служби статистики, станом на 1 грудня в Україні 41 мільйон 208 тисяч людей. Померло за 2021 рік 650 тисяч людей. Водночас зменшилась і кількість народжених. Торік в Україні на світ з'явилася майже 251 тисяча дітей. Відтак, на 100 померлих – 39 народжених. І з гарячим чаєм, гарним настроєм та вірою. Для вірян, які дотримуються традиції Новодохреща, ранок розпочався із занурення у крижану воду. На Дніпропетровщині цьогоріч для купань обладнали із 7 десятків локацій. 4 з них – у Дніпрі. На Монастирському острові у парках Сагайдак та Придніпровський та озеро на Червоному камені. Там облаштували підходи до води, встановили намети для обігріву, роздягальні та розливання. Вали гарячі напої. На локаціях впродовж дня чергуватимуть медики, правоохоронці та рятувальники. Очень хорошо, всім рекомендую. Уже 5-й раз, як я ныряю. Прохладненько, но чувство того, що я это сделала, для мене это согревает. Утром проснулся і решил, що надо попробувати. Холодно, но приятно.
Йога, настільний теніс, вечірня концертна програма та оновлене п'ятиразове харчування. У муніципальному таборі «Золотий вік» відкрили сезон 2022. Наразі тут відпочивають 260 дніпрян поважного віку. Протягом тижня кожен з них знаходить собі заняття до душі. Головна мета проєкту – надати гарний відпочинок пенсіонерам та щоб вони набрались позитивних емоцій та вражень. Відпочинок коштом міського бюджету. Як проводять час у таборі, бачила знімальна група відкритого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 10 кілограмів. Ані сніг, ані вітер не ставить на заваді. Ось так вправно та жваво відпочивальники золотого віку розминаються перед скандинавською ходою. Одна з тих, хто відкрив сезон 2022 – Олена Іванівна. Вона у таборі вперше. Сьогодні долучилася до тренування просто неба. Каже, спорт і настрій піднімає, і корисний для здоров'я. А взагалі зазначає, за два дні вже здобула купу позитивних емоцій. Коли ми приїхали, нас швиденько розселили по кімнатам. Кімната мені дуже подобалося. Три чоловіка в нас там живе. Жіночки дуже гарні, кімната світла, тепла. Два одіяла, що мене дуже порадували, то що думала, що я замерзну. От. Ну, потім інструктаж ми пройшли, розказали нам, що ми будемо робити, куди ми будемо ходити і так далі. Окрім занять спортом, тут бають і про зовнішність. У таборі в будь-який час доступні послуги краси. Саме цією послугою і скористалася Наталя Миколаївна. Зараз на манікюрі, а потім планує змінити й зачіску. Каже, рекомендує всім відвідати табір. Во-первых, здесь общение. Во-вторых, види спорту любые, всі секції по інтересам, там вирізання, пісочок, рисуночок, все що угодно. В общем, по душе може вибрати кожен. Навіть не хоче займатися спортом, пусть іде на лекцію. А от подружжя Головахів тут відпочиває вдруге. Чоловік із дружиною зазначають, на краще змінилося харчування. Балують тут смаколиками, свіжими та смачними продуктами і різноманітними стравами. Найлюбіше – це картошка і м'яско. Питання подобається те, що кожен день новое меню у нас. То есть свежие продукты, вкусное приготовление. Благодарны поварам и всем работникам столовой. На пятое кормление мы уже не можем ходить. Поэтому, сами понимаете, нам оторваться из дому после всяких, ну, всего это, тем более пандемии, то здесь находиться дуже приємно. Окрім харчування, скоригували розважальну вечірню програму. Її різноманітнили виступами місцевих артистів та творчих колективів, зазначили в таборі. Це і вечір класичної музики, це і вечір караоке, це і пісочна анімація, це і світлова анімація. Тобто ми урізноманітнили нашу програму, внесли нові елементи для того, щоб відпочивальники, які навіть не один рік вже до нас приїжджають, картинка змінюється, нові враження для наших відпочиваючих. Тобто все створено для їх комфортного перебування, не тільки фізичного, але й духовного, емоційного. У закладі дотримуються всіх протиепідемічних норм. Провітрюють приміщення, роблять вологе прибирання та встановили санітайзери на кожному кроці. Зміна в таборі з понеділка до суботи – все коштом міського бюджету. Однак цьогоріч, аби потрапити на відпочинок, треба дотримуватись декількох вимог. Для того, щоб прийняти участь у нашому проєкті, у «Золотому віці» саме, необхідно бути мешканцем міста Дніпра, мати реєстрацію у місті Дніпро та досягти 55-річного віку або мати пенсійне посвідчення. Крім того, враховуючи епідеміологічну ситуацію в Україні, обов'язкова необхідність повного курсу вакцинації, сертифікату про повний курс вакцинації або довідки про одужання. Табір «Золотий вік» працює з 2017 року. За цей час тут встигла відпочити 41 тисяча дніпрян. Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.